Людство вже півтора роки завзято бореться за життя у страшному двобої з коронавірусом. Але нам і досі не сказали точно, звідки взявся цей вірус. Знайти відповідь на це питання вирішив Джо Байден. Штучний чи ні? У Білому домі засумнівалися щодо походження коронавірусу. На сьогодні розвідувальна спільнота США сконцентрувалась довкола двох можливих сценаріїв, але ще не дійшла остаточного висновку з цього питання. Президент наказав спецслужбам за 3 місяці встановити, хто винен у світовій пандемії – кажани чи все ж таки рука людська. Маємо розуміти, що ця дискусія використовується з політичною метою. Тому що якщо, наприклад, розвідка США чи слідство встановить прийомну думку, що цей все-таки вірус має лабораторне походження і лабораторне китайське походження, це означатиме висування до Китаю трильйонних вимог матеріальних компенсацій. За офіційною версією, зараз першоджерелом зараження коронавірусом є м'ясо диких тварин, які інфікувалися від кажанів. На наступний день після того, як з Уханю надійшов перший звіт, ми налагодили контакти з китайською владою. Але це еволюційний процес. Навіть місія в Ухані не дасть усіх відповідей. Одні питання породжують інші питання, і ми підемо до кінця у тісній взаємодії. Проте нещодавно видання The Wall Street Journal опублікували доповідь американської розвідки, де говорять протилежне. Деталі звіту виходять за рамки інформаційного бюлетеня Державного департаменту, опублікованого в останні дні роботи адміністрації Трампа, де говорилося, що кілька дослідників у лабораторії, центрі з вивчення коронавірусів та інших патогенних мікроорганізмів, захворіли восени 2019 року із симптомами, що відповідають як COVID-19, так і загальним сезонним захворюванням. Китайці інформацію про походження вірусу з лабораторії заперечують. Звичайно, як всі країни, що Китай теж щось приходить. І тут абсолютно логічно вести перемовини з Китаєм, вчиняти засоби дипломатичного тиску стосовно відкриття всіх даних про уханський етап коронавірусу. Вірить у штучність вірусу Сергій Гула, адже вважає, вірус може бути одним із видів біологічної зброї, від якої постраждали Сполучені Штати та країни Європейського Союзу. Тим більше, якщо ми дивимося, як взагалі епідемія коронавірусу розвивається в Китаї, то ми можемо говорити, що якось Китай практично зовсім не постраждав. Сьогодні стосунки між наддержавами досить напружені. Тож, якщо Байден доведе, що коронавірус пішов з китайської лабораторії, країні можуть загрожувати мільярдні штрафи та навіть військове роззброєння. А світу розкол на 2 табори. Він фактично дає зрозуміти китайським товаришам, що якщо ви будете непоступливі в політичних чи економічних питаннях, США можуть звинуватити публічно Китай в поширенні коронавірусу. Наразі ж на 100% відомо одне – коронавірус зробив штучно мільярдерами щонайменше 9 осіб. Це власники компаній, які займалися виробництвом вакцини. Так найбільше заробив очільник компанії «Модерна» Стефан Банцель – 4,5 мільярди доларів. Засновнику компанії «Біонтеч» Ігорю Шахіну коронавірус приніс 4 мільярди доларів. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.